У 90-х роках були бандити в законі, а сьогодні – рейдери. Кількість рейдерських атак на сільгосппідприємства по всій Україні зростає. Миколаївщина – одна з найбільш хлібних областей України, тому тутешні аграрії в числі тих, хто найбільше страждає від рейдерських атак. І що справді жахає, методи бандитів стають дедалі жорстокішими, а самі рейдери – нахабнішими. Дійшло до розстрілів, застосування гранат і навіть катування людей. Як, наприклад, у Василинівському районі, де нещодавно відбулось захоплення врожаю на полі «Гарант Агро». Такі випадки стають масовими. Адже коли в країні війна і людям дуже просто замилити очі, з'являються нові схеми збагачення одних та обкрадання інших. І таких схем багато. А от деякі з них. Схема перша – захоплення земельних ділянок та збір на них чужого врожаю або засівання. Варіанти захоплення земельних ділянок можуть бути примітивними – самовільне незаконне захоплення землі з тітушками без будь-яких документів, заведення сільськогосподарської техніки з метою збору врожаю тощо, або більш вишуканими. Поширеними є випадки фальсифікації рейдерами договорів оренди паїв чи земельних ділянок з селянами, які вже передали цю ж землю в оренду іншому господарству. Крім того, рейдери через корумпованих реєстраторів в Державному реєстрі майнових прав на нерухоме майно забезпечують собі права оренди на відповідні земельні ділянки на підставі підроблених договорів, судових рішень або інших документів. Схема друга – захоплення врожаю за допомогою державних виконавців. Рейдери на підставі підроблених документів звертаються до суду з позовом до підприємства про стягнення нібито існуючої заборгованості. До речі, рейдер цілком законно може викупити таку заборгованість у кредиторів підприємства. В рамках забезпечення позову рейдери отримують судове рішення про накладання арешту на майно, врожай або іншу сільськогосподарську продукцію. На виконання ухвали державний виконавець відкриває виконавче впровадження, в рамках якого вмотивовані виконавці сприяють збору врожаю, вилучають його та передають на зберігання рейдерам. Поки триває розгляд справи в суді, дане майно реалізується третім особам. Третя схема – це незаконна зміна керівника та засновника підприємства і здійснення активних дій із захоплення та подальшого відчуження новим керівництвом активів підприємства. Такі схеми трапляються найчастіше. Сьогодні в Україні діє ціла група фахівців, які спеціалізуються на рейдерстві. Чи впораються з ними створені урядом антирейдерські штаби, чи це чергова спроба влади уникнути звинувачень в бездіяльності?